Ми маємо якусь владу-невидимку. І тут вже цього питання торкалися. Президент, таке відбувається в країні. Там відбуваються мітинги. На округах, буквально в обласних центрах збираються люди. Президент мовчить, у нас президента немає. Мовчать губернатори. Ніхто не показався, не вийшов на світло і не сказав, що давайте зробимо отак, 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 отак. Ця влада появляється тільки тоді, коли треба прийняти або закон про референдум, де можна протягнути конституцію через референдум і обирати президента в цьому. Ну так же не може бути.